У Бережанській громаді навчання хочуть розпочати в серпні. Про це розповів голова громади Ростислав Бортник. За його словами, прийняли таке рішення, бо цього року можуть виникнути проблеми з опаленням. Тому планують відправити дітей до школи швидше, а під час опалювального сезону піти на довші канікули. Маємо велику підозру в тому, що будуть проблеми з енергоносіями в опалювальний сезон. Це зумовлено війною Росії проти України. Моя думка, якщо навіть газ буде, постачання газу, то він буде при... ціна на ньому буде більша. І питання, чи ми спроможні будемо платити ці кошти. Це не тільки зумовлено тим, що наша громада там не має коштів, думаю, це для всієї України буде актуальне питання. У Бережанській громаді 13 навчальних закладів, каже Ростислав Бортник. Зараз школи готують до початку навчання, зокрема, облаштовують укриття для учнів. Ось це укриття Бережанського ліцею номер 3. У нашому навчальному закладі навчається на даному етапі 475 дітей. Укриття наше розраховано на 521 дитину. В принципі, по метражу ми готові забезпечити усіх дітей укриттям під час навчального процесу. Буде надано і вода, і деякі і продукти харчування, все це буде забезпечено до початку нового навчального року. Начальниця обласного управління освіти Ольга Хома повідомила, що навчання в області планують почати 1 вересня. Проте остаточне рішення має прийняти Рада оборони області.